До вашої уваги австрійський бренд Jacqueline. Класичний жіночий годинник, який додасть родзинку у ваш образ. Корпус розміру 30 на 46 мм. Доповнюється чорним шкіряним ремінцем та застібкою пряжкою з гравіюванням бренду. Неймовірно елегантний годинник має перламутровий циферблат, на якому розташували сріблясті стрілки та каміння Сваровське, з функцією індикація дати, скло із сапфіровим покриттям. Водозахист становить 50 метрів. У комплектацію до годинника входять брендовий футляр, інструкція та міжнародна гарантія на 2 роки.